Доброго дня! Я рада вас вітати на уроках української мови. Поговоримо про дієслово – одну з найцікавіших частин мови. Вона відрізняється від інших тим, що має аж 5 форм. І перше наше заняття з даної теми познайомить вас з ними. Але все поступово. Ми знову повертаємося з вами до країни морфології. Але тепер відвідаємо місто дієслово. Всі його жителі були дуже непосидючими. Ну, жодної хвилини вони не стояли на місці. Ну, не знаю, як ви, я такий мультик колись дивилася про Петрика П'яточкіна. Так ось, дуже мені ці дієслова нагадують цього персонажа. А коли зустрічались на вулиці, або в театрі, або в крамниці, то задавали одне одному такі питання. Що робиш, друже? Що зробив? А що ти завтра будеш робити або робитимеш? Навіть коли були на самоті, в їх головах, ну, як дзвіночки. Телень-телень. Що робити? Що зробити? Ну, а відповідали всі по-різному. Бігати, спати, вчити, радіти. Шановні учні, ви здогадались, що ми будемо говорити про дієслово. Дієслово – це самостійна частина мови, яка називає дію предмета або його стан. Ну, наприклад, розмовляю, пишу або мрію, сумую. І відповідають на питання, що робити, що зробити. Дієслова, як ми вже визначили, ну не стояли вони на місці і не визнавали одноманітності. Вони, ну, були дуже сучасними і любили переодягатися, тобто змінюватися. Ну, це нагадувало такого собі чарівника сказок. Ось проведуть в повітрі чарівною паличкою і перетвориться дієслово «читати» на «читав» або на прочитаний, або на читаючи. Ніби схожі між собою, але не зовсім. Це наче, ну, карнавальний костюм. Змінив краватку, колір піджака, зачіску собі поправив. Людина та ж сама, а вигляд має інший. Що ж це за чарівна паличка, яка допомагає дієсловам перевтілюватися? Відповідь. Це питання, які ми ставимо до різних форм дієслова. Наприклад, що робити або що зробити? Це питання інфінітива. Що робив, зробив, роблю, робитиму, зроблю? Це особова форма. Що робиться, що роблено, що зробиться, що зроблено? Безособова. Який, яка, яке – дієприкметник. І наостанок, що роблячи або що зробивши – це дієприслівник. А щоб краще запам'ятати вам ці 5 форм, я пропоную невеличкі віршики, які написала спеціально для цього відео. Увага! Отже, перше – інфінітив. Це форма початкова, узагальнену дію називає, на питання, що робити, що зробити, ця форма нам відповідає. Наступне. Це особова форма або власне дієслово, яке ми найчастіше з вами використовуємо. Власне дієслово – це форма особова, в реченні завжди присудком буває. Про що робив, роблю, зроблю, особу, спосіб, час, число і рід всім повідомляє. Якщо ж без участі будь-кого дія відбувається, безособовою ця форма називається. Ну, дієслова, вони іще такі дружні були і особливо любили дружитись з прикметником.
І ось одного разу, коли дієслово з прикметником подружилось, то на дієприкметник перетворилось. Який чи яка? Яке чи які? Ці питання давно вже знайомі тобі. І останнє. Що роблячи чи що зробивши? Якщо ж почуєш ти питання, дієприслівник – це мій друже. П'ята форма – незмінна, остання. Ось ми з вами познайомилися з п'ятьма формами дієслова. Про кожну з них я розповім вам окремо на подальших уроках. А щоб переконатися в тому, що ви все зрозуміли, виконайте наступне завдання. Розподіліть слова за групами, залежно від форми, до якої відноситься дане дієслово. Скористайтесь таблицею питань або віршиками. Це і буде ваше домашнє завдання. На цьому заняття завершено. До наступної зустрічі!